Вітаємо вас. 18 грудня у Львівській національній опері відбулася духовно-мистецька програма «Бути людиною» з нагоди 90-річчя від дня народження блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Автором цієї ідеї, цього проєкту був пан Михайло Перун, доктор наук соціальних комунікацій, доцент кафедри богослов'я Українського католицького університету. Дякуємо, що прийшли на інтерв'ю на Перший західний канал. І запитання. Рік блаженнішого кардинала Любомира Гузара розпочався ще взимку. А оця акція відбулася 18 грудня, також взимку, але майже через рік. Чому так? Ну, традиційно в церкві, коли відбувається рік чи постаті, чи якоїсь іншої важливої чи знаменної події, це триває протягом одного року. Наприклад, цього року в Українській греко-католицькій церкві є дві важливі дати вшанування. Перша – це 400 років від мученичої смерті святого Йосифата Кунцевича, а друга – це рік 90-річчя від дня уродин блаженнішого Любомира Гузара. Саме тому нормально у храмі церкві це триває протягом одного року. І ця подія, яка відбулася 18 грудня вчора в Львівській національній опері, властиво було завершення року вшанування блаженнішого Любомира. Вам доводилося близько знати кардинала Любомира Гузара, працювати з ним? Так, я з ним познайомився у 1993 році. Коли блаженніший Любомир повернувся до України як монах-студит, наставник студитів, вони тоді придбали невелике помешкання у Зимній воді. І тоді ще отець Любомир Гузар, його ще єпископські свячення не були визнаними, був духівником у Львівській духовній семінарії Святого Духа, у якій я розпочав своє навчання. Блаженніший Любомир тоді всього-навсього протягом двох років був духівником. І, очевидно, це було моє перше знайомство. Але була ще одна, в цьому періоді відбулася така, я би сказав, певна близькість. Блаженніший Любомир був пластуном. Він належав до пластового куреня «Червона калина». А я також з 90-го року належав до української скаутської організації «Пласт». І тому, що він був пластун, і я був пластун, ми, очевидно, дуже швидко знайшли спільну мову. Після цього, вже у 1998 році, коли я закінчив навчання у Львівській духовній семінарії, блаженніший Любомир, який був єпископом у Львівській архієпархії, дає мені можливість навчатися в Римі, в Італії, в університеті Салезіанському, власне, на факультеті соціальних комунікацій. Бо у цьому періоді, навчаючись у духовній семінарії, я був редактором релігійних програм на радіо «Львівська хвиля». Програма називалася «Духовна мандрівка». І вже після цього, властиво, ми з ним були в дуже близькому контакті, бо розпочалося приготування до папського візиту. Був дуже малий період. І блаженніший Любомир тоді покликав мене, каже: «Михайле, є потреба зараз працювати в римському офісі зв'язків з громадськістю Української греко-католицької церкви для того, щоб приготовляти папський візит». І очевидно, що протягом двох років я працював заступником директором цього офісу, паралельно навчаючись. Саме тому був з ним постійний контакт. І останнє, блаженніший Любомир особисто, він коли ще жив у Львові, він вчився гри на фортепіано. А жив він постійно в Зимній воді? Ні, я маю на увазі, коли він народився у Львові в 1933 році. До 11-річного віку коли? Так. І він, властиво, навчався гри на фортепіано. Тому, властиво, він мав дуже добрий слух, і він дуже добре себе почував в музиці. І оскільки я займався таким проєктом «Духовна музика України», властиво, заснував його для того, щоб мав духовну музику для релігійних програм на радіо «Львівська хвиля», блаженніший це дуже радо сприймав, і він постійно цікавився, що я свіжого роблю, які нові проєкти реалізую. І так сталося, що, наприклад, спільно з його підтримки, з його благословення, ми реалізували у 2000 році літургію з нагоди Різдва Христового, це було святкування 2000 року. Літургію написали два львівські композитори, вже покійний Олександр Козаренко і пан Віктор Камінський. Пізніше нам вдалося реалізувати
а також проєкт українського реквієму, який написав Олександр Козаренко, бо тоді, очевидно, це був період ще прем'єрства Януковича, вшанування Голодомору абсолютно не було в пріоритеті, і Блаженніший Любомир дуже хотів, щоб постав окремий музичний твір, який присвячується Голодомору. І так, властиво, я почав працювати, майже 5 років ми працювали з паном Олександром Козаренком, композитором, а також з автором лібретом Назаром Федораком над цим проєктом. Тому, фактично, я мав можливість протягом дуже багатьох років дуже близько спілкуватися з Блаженнішим Любомиром. І останнє, він хотів дуже опублікувати свою докторську працю, яка була опублікована як докторська робота англійською мовою в Папському Урбаніанському університеті, але не була опублікована українською мовою. І, властиво, він звернувся до пані Оксани Гайової і до мене, щоб цю книгу з англійської мови перекласти на українську і видати її україномовний варіант. Тому це, властиво, наш був такий останній великий спільний проєкт, до речі, за який Блаженніший Любомир отримав премію імені Івана Франка. Напишете книгу спогадів про кардинала Любомира Гузара? Маєте такий план? Намір? Я думаю, що так, бо це була велика людина. І от назва проєкту «Бути людиною», мабуть, найкраще підходить до його духовної постаті. Незважаючи, що Блаженніший був дуже глибоким інтелектуалом, він був глибоко духовною і релігійною особою, глава греко-католицької церкви, кардинал католицької церкви, він був дуже простою людиною. Але він був людиною, яка бачила смисли, розуміла їх і знала, як їх передавати іншим. І, властиво, ця назва «Бути людиною», я би сказав, у різноманітних напрямках найкраще відзеркалює його духовну особистість. Бути людиною чи бути християнином? Що важливіше, на думку кардинала Любомира Гузара, було? Як поєднувалося це? Блаженніший Любомир завжди дуже любив наводити різні приклади. Він от розказав один такий випадок. Він приїхав у Відень, мав одну дуже важливу там зустріч. І його один приятель у п'ятницю, коли є Великий піст, запросив його до дуже дорогого австрійського ресторана в центрі Відня. І він каже, коли я подивився на меню і скільки там вартувала риба, яку би треба було їсти в п'ятницю, він каже, я подумав, що швидше всього мій приятель не дасть собі ради мене тут пригостити. І він каже, і тоді ми вибрали собі добре м'ясо, вклалися в бюджет і було все добре. Я думаю, що це є відповідь на це запитання. Блаженніший Любомир завжди повторював, Бог не хоче від нас надзвичайно чогось неможливого. Він підтримує людину, а людина завжди має вибір бути вільною і йти до Бога. Власне, тому я вважаю, що бути в повні людиною – це також бути в повні християнином. Але християнство також вимагає від людини жертви і великої праці. Мабуть, бути людиною – це трохи ширший спектр, але який включає в себе також в повні слово християнин. Бути людиною включає в себе бути віруючою людиною? Мабуть, що так. Тому що Блаженніший Любомир, я би його ще назвав особою екуменістом, який прагнув об'єднання. І він дуже багато своїх богословських праць, душпастерських праць вкладав у об'єднання українського народу. Він тут продовжував лінію митрополита Андрея Шептицького, бо, властиво, часто густо вважають, що ідейниками екуменічного, чи тоді, як називалося, унійного руху в Європі були протестанти, але це неправда. Фактично, ідейниками унійного руху у Європі був митрополит Андрей на Великградських з'їздах ще далекого 1907 року. Другий Ватиканський собор до екуменізму приходить за 50 років пізніше. Протестанти в 1910 році, на 3 роки пізніше. Саме тому
Блаженніший Любомир був людиною, яка прагнула об'єднання. І тільки ті люди, які розуміють, що повну правду посідає лише Господь Бог, а ми, люди, повинні працювати, щоб в єдності славити Бога і бути разом з Богом. У нього було почуття гумору? В блаженнішого Любомира було дуже тонке почуття гумору. І він завжди, коли мав можливість, він дуже любив пожартувати, дуже вдало пожартувати. Я, наприклад, пригадую такий випадок. Це був 1998 рік, я тільки приїхав до Італії. Тоді ще вчився італійської мови в такій школі «Діліт». І мені телефонує блаженніший Любомир, каже: «Михайле, в мене там є зараз одна подорож в містечку Бреше, що неподалік від Мілана. Якщо ти маєш можливість, я би хотів, щоб ти поїхав разом зі мною». Я кажу: «З великою радістю». Ну, і ми їдемо по автобамі, нас везе за кермом сестра-монахиня. І досить швидко вона їде. А він вже тоді не дуже добре бачив. Він так до мене прихилився і каже: «Михайле, скільки там зараз на спідометрі є?» Щоб вона не чула. Я дивлюся, я теж не дуже добре бачу, кажу: «180». Він мовчить, ну, за декілька хвилин каже: «Сестро дорога, я би ще сьогодні хотів, щоб ми в Бреші повечеряли, а не на небесах». І от так просто, без жодного докору, сестра вже їхала суттєво помаліше. Таких випадків було надзвичайно багато. Блаженніший Любомир був людиною, яка мала на устах завжди усмішку. І він завжди міг дуже вдало, з різних причин, пожартувати. А вмів він тамувати злість, коли його приймало? Був випадок, це був 2001 рік, коли приготовлявся папський візит. І ми отримали таку інформацію, що через різноманітні рупори журналістів Російська православна церква замовила декілька статей, щоб візит був уневажнений, щоб папа не приїхав до України. Ми, очевидно, про цю інформацію довідалися, зразу повідомили блаженнішого Любомира, а також кардинала Єворського, щоб вони, очевидно, на своєму рівні робили відповідні кроки. Блаженніший Любомир тоді приїхав у Рим, і він був дуже послідовний. Не можна сказати, що ним володіла сила агресії чи якоїсь люті. Він був дуже послідовний. І він, очевидно, завжди був дуже зібраний. І я думаю, що він не був тією особистістю, якого приймала сила страху, яка потім, очевидно, породжує агресію. Ні, він був все ж таки глибоко духовною людиною, яка може собі з тим дати раду і не показувати її назовні. А було щось такого приватного, про що він вам казав, але не хотів, щоб це було чи опубліковано, чи згадано публічно в інформаційному просторі? Може, якась кривда? Може, якась образа? Може, якесь бажання, яке не здійснене за час нашого життя? Ви знаєте, не можу такий приклад окремо пригадати. Очевидно, блаженніший Любомир, наприклад, зробив дуже важливий крок. Він спільно зі синодом єпископів Української греко-католицької церкви прийняв рішення, і це поблагословив папа, щоб осідок глави церкви зі Львова повернувся до Києва, там, де був природній осідок Української греко-католицької церкви. Адже саме митрополит Михайло Рогоза у 1596 році підписав Берестейську унію. І, очевидно, ви знаєте, тоді в цьому періоді, коли вже було прийнято рішення про перенесення осідку до Києва, Українська православна церква Московського патріархату, як сателіт Російської православної церкви, робила все можливе і неможливе, щоб не відбулося цього перенесення. Мені почулося, як сателіт. Як сателіт, так. Але блаженніший часто-густо
просто далі послідовно робив свою роботу. І він вважав, що треба пояснювати людям, які просто перебувають в певній інформаційній бульбашці, наповненій фейками, так, які просто не розуміють до кінця тих речей. Але він далі систематично, системно у тій ділянці працював. Саме тому я не можу пригадати якогось такого окремого випадку, про що би він не хотів, щоб інші знали. Я тут повторююся. Він, очевидно, був правдивим монахом, який багато молиться, який дуже глибоко відчуває свій контакт з Господом Богом. І такі люди завжди часто-густо на багато викликів, які кожен з нас має, дуже по-духовному, я би сказав, по-божому на це дає відповідь. Без поспіху, без нарікання, без агресії, але дають духовні відповіді. Останні роки свого життя, коли він покинув пост предстоятеля церкви і погано бачив, чи зовсім не бачив, йому було важко, безумовно, фізично. Він був самотній? Ви знаєте, ще одним кредом життя блаженнішого Любомира було служіння. От якщо перечитати його праці, його дуже важливі вислови, він завжди наголошував, що ми повинні служити іншим. І він в це вкладав дуже багато сенсу. Він давав інтерв'ю. Він приходив на молитву там, де його просили. Він писав блоги. Почалася революція гідності. Він брав у ній участь разом з ініціативою 1 грудня. Він приватно зустрічався з великою кількістю людей. Тобто він був дуже активним. Дуже активним. Вже пізніше, наприклад, він вирішив, що він хотів би, щоб його праця була опублікована, докторська праця була опублікована українською мовою. Він періодично приїздив у Львів. Ми з ним постійно мали зустрічі. Він все пам'ятав до деталей. Незважаючи на те, що він останні роки фізично не бачив, але він дуже добре розумів і бачив ситуацію, яка є в державі, в церкві. І ще одне, він великі надії покладав на молодь. І саме тому дуже велику частину свого часу, вже будучи главою церкви на емеритурі, він приділяв молоді. І саме тоді, саме тому, якщо почитати його думки, його вислови, його різноманітні сентенції, сказані у цьому періоді чи написані в цьому періоді, ви побачите дуже глибокі смисли. Дуже просто подані, але дуже глибокі смисли. Людина, яка була дуже далекоглядною, незважаючи, що вона не бачила фізично. Та, в інтернеті є 10 популярних цитат висловів кардинала Любомира Гузара. 14, 25 – це така популярна річ. А вам які найбільше до серця припали? Ви знаєте, крім тих висловлювань, я зараз скажу, яка мені дуже подобається його вислів, але я б заохотив, щоб хто має на це можливість. Власне, прочитали його докторську працю про митрополита Андрея Шептицького. Це дуже цікавий твір, який говорить про єдність, який акумулює думки митрополита, його аналіз, те, що нам сьогодні бракує. І він був залюблений в твір митрополита «Наша державність, як будувати рідну хату». Також малознаний твір, на превеликий жаль, серед громадян. Я би пропонував читати його інші книги, які зараз виходять. Книга його сповідів, книга листів до його матері, його дуже близькі, дуже глибокі відносини з мамою. І в цей час, який ми зараз проживаємо з вами, коли війна нас гнітить, коли сьогодні помирає дуже багато воїнів, гинуть на війні, коли ми маємо великі виклики у суспільстві, різноманітні виклики, але перш за все це виклик війни. Я думаю, що його думки будуть надзвичайно слушними. І вони даватимуть відповіді на дуже багато запитань, які ми сьогодні маємо. Мені, наприклад, надзвичайно подобається його вислів. Він, мабуть, ліг в основу, чому ми назвали програму «Бути людиною». От цитую.
Я є звичайна людина, одна з багатьох. Моя мрія – бути людиною. Я би дуже хотів бачити, щоб багато осіб бажали бути людиною, особою. Бо бути людиною – то є великий Божий дар. Це, мабуть, один з таких дуже глибоких і дуже важливих його думок. Або, наприклад, така його думка. Свобода – це можливість робити добро. Ми люди, і ми вільні. А це значить, що ми маємо право робити добро. Звичайно, ми можемо помилятися. Але основний сенс свободи – людина не має права чинити зло. Натомість незалежність – це свобода від зовнішніх впливів. Незалежність – це не сваволя. Незалежність – це політичне поняття. Отже, у наші часи цілій державі, цілому народу випала нагода діяти задля власного блага. І відтепер людина просто зобов'язана бути творчою, патріотичною, свідомим християнином, громадянином своєї держави. Блаженніший застерігав церкву від того, щоб вона йшла в політику або втручалася в політику. Але тим не менше він давав оцінки політикам і дуже влучні. Як воно поєднувалося? Я думаю, він це робив точно так само, як це робив митрополит Андрій Шептицький. Митрополит Шептицький ніколи не був політиком. Хоча він свого часу був парламентарем в австрійському сеймі. Митрополит Шептицький завжди був духовним провідником, але очевидно, тому що в цьому періоді ми не мали своєї держави, була австрійська держава, потім совєтська окупація, верніше, імперська російська окупація, пізніше польська влада. Так? Митрополит виконував цілі, які би мала виконувати держава. Щось подібно. Блаженніший спілкувався з політиками, він радо з ними зустрічався. Але він намагався їм давати свій погляд, що політик – це той, хто служить громаді. І, наприклад, в нього є дуже цікавий вислів, зараз я би його хотів зацитувати, власне, про політиків. «Я скажу, чого нам не вистачає». Це цитую Блаженнійшого Любомира. «У нас сила селена політиків. Політики є, а ось державних мужів немає». Не видно, де Голів, де Гаспері, Шуманів. Їх немає. І не тільки у нас. Великих особистостей, мислителів сьогодні не видно у всьому світі. І ви знаєте, зараз ми переживаємо російську агресію. І якщо проаналізувати його слова, він має повну правду. Сьогодні ані Європейський Союз, ані Сполучені Штати Америки, так, які нам багато допомагають, але ми не маємо лідера, який може повести за собою інших, наприклад, щоб навіть призупинити війну, очевидно, з тим, щоб шукати інші розв'язки. Так, згадується Рейган, Тетчер. Так, тобто, я би назвав їх глобальні політики. Так само, як державні мужі, це не ті люди, які... Знаєте, я наведу дуже простий приклад. Коли ми приходимо до будь-якого державного органу, він є утворений тільки для того, щоб служити людині. Тому що вона є квінесенцією життя будь-якої держави. Але Радянський Союз і, на превеликий жаль, часто виступає в сьогоднішній день. Ми приходимо, тому що нам можуть щось дати підпис або не дати підпис. Тобто маніпуляція. І інколи ми відчуваємо, що от від них щось залежить. Та ні, вони ті, які мають нам служити. І властиво, я думаю, що Блаженнійший Любомир на цьому наголошував. Державна інституція політики – це ті, які служать людині. Це ті, які служать і розвивають суспільство. Тобто мали би бути реальними слугами народу. Абсолютно. Майбутнє Української греко-католицької церкви, яким його бачив далекоглядно блаженніший кардинал Любомир Гузар? Ну, я, пробачте, так, може, спрощено скажу з позиції такого абсолютно пересічного. Церква, вона буде в лоно в єдності з православною церквою чи з римо-католицькою? Ну так, дуже примітивно. Чи існуватиме далі самостійно? Як це бачилося, Блаженнійшому?
Я тут перед тим би зробив таких два порівняння. Чому я перед тим говорив, що Блаженніший Любомир дуже багато речей взорував з митрополита Шептицького? Фактично, митрополит Андрій Шептицький був людина двох світів – західного і східного. Він народився в спольщеній українській родині, де мама була полька, Софія Фредро, знаменний польський рід. Але він потім повертається до українства і стає греко-католицьким першим монахом, священником і потім главою церкви. Блаженніший Любомир також у собі фактично, я би сказав, увібрав два світи. Західний світ, тому що він фактично своє все свідоме життя провів після того, як його родина зі Львова емігрувала до Австрії, потім до Сполучених Штатів Америки, потім 24 роки прожив у Італії. Так він і людина західного світу. Він потім повертається до України. Блаженніший Любомир працював над тим, щоб українська греко-католицька церква розвивалася. І його крок перенесення осідку цьому є знак. Його, до речі, пастирський лист, що християнство України є базоване на київській традиції, і ми маємо одну основу, що в греко-католицькій, що і в православній церквах, це є великий жест і фактично подання руки, що ми є одна церква, просто яка в періоді розійшлася. Тобто він далекоглядно бачить все ж таки об'єднавчі процеси. І він для цього особисто дуже багато робив. Він попросив пробачення за те, що, можливо, зробили не так греко-католики. Він попросив пробачення. Але, мабуть, тут та сама лінія, що коли митрополит Андрій хотів об'єднання з православною церквою, православні йому відповіли, ми не готові. Мені здається, що є зараз щось подібного, що робив митрополит, що робив Блаженніший Любомир. Друге, Блаженніший Любомир акцентував на освіті і великі інвестиції в духовенство. І саме тому Український католицький університет, духовні семінарії, це вже, я би сказав, лінія патріарха Йосипа Сліпого, це також було у його планах. І останнє, Блаженніший вважав, що церква є інституція, яка повинна служити людям, кожній людині. І тому вважаю, що властиво у тих трьох напрямках Блаженніший бачив майбутнє Української греко-католицької церкви. Нещодавно була презентована книга спогадів про Блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Ви вже встигли її перечитати? Ні, я її тільки поки що тримав в руках, але ще не мав можливості її прочитати. Маєте трошки таку світлу заздрість, що хтось встиг швидше, ніж ви? Звичайно, що так. Але я думаю, що я неодмінно її прочитаю. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли на це інтерв'ю і розповіли нам про Блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Михайла Перуна, доцента кафедри богослов'я Українського католицького університету, доктора наук з комунікації. Дякую. Дякую вам, сердечно. Все добре.